Привіт усім! Покажу вам ось такі стильні туфельки для вашої дівчинки від бренду Mark & Spencer. Вони йдуть з натуральної лакованої шкіри, всі шви дуже якісно прошиті. Також маємо дуже супку підошву, яка буде добре носитися. І спереду маємо ось такий прикольний бантичок. Розчіпається на ось таку липучку, ніжка комфортно фіксується всередині. І всередині маємо текстильну підкладку та устілку. Під устілкою також є м'яка підкладочка для комфортного носіння, тобто ніжці буде дуже м'ягко і приємно. Ззаду ось так, дуже стильні і прикольні. Щоб вдало обрати їхній розмір, обов'язково дивіться таблицю розмірів на нашому сайті ilovemami.com.ua. Бажаємо вам вдалої покупки!